Важливо, кого обманюють? Іноземних партнерів чи громадян, які обирали парламент і Кабмін? Я би закцентувала увагу на українцях. Тобто, коли мова йде про обіцянки і про програму, то вона не відповідає не тільки зобов'язанням, які взяли для МВФ, вона не відповідає навіть тим рішенням, які сьогодні уряд приймає. Тому що питання підтримки експорту, які декларуються урядом, вони існують, вони правильні в частині того, що це необхідно робити. Але рішення уряду, коли вони обмежують експорт українського товаровиробника, вони навіть дії вже суперечать програмі.